всім за те, що ви сьогодні тут, за те, що ви з нами. Дякуємо групі Sunrise за таку можливість зіграти сьогодні тут, в цьому шикарному залі, на цій шикарній великій сцені. Перед вами, любі мої. Давайте поаплодуємо ще раз групі Sunrise. Ну що, поїхали далі, у нас для вас сьогодні є кілька сюрпризів. Oh,
очікував. А давайте хором всі крикнемо, хто чого очікує від цього замечательного вечора. Хто? А давайте, раз, два, три! Все понятно, молодці! В общем, поїхали далі? Все? Поїхали. And I
обіцяно, давайте пошумим трошки, да? Сьогодні вам зіграємо із нашого майбутнього альбому. Отже, да, до речі, прошу. До речі, ми зіграли пісеньку одну сьогодні, яку ми записуємо у Костіка Науменка, групи Sunrise вокаліста. Давайте похопаємо. Я думаю, це буде круто. Ми співпрацюємо досить небагато, недовго, але я думаю, робота буде плідною і принесе багато задоволення, кайфу і тому подібного. І результатом, це головне. Отже, зараз прозвучить пісенька «Sounds». Я думаю, творчі люди в залі є. Пісня є, так? Да? Кількох бачу, кількох знаю.
Да. І я думаю, багатьох із вас була в житті творча криза, пісня саме про це. Загалом, самі все послухайте, зрозумієте, пісня Sounds. Світова прем'єра, граємо перший раз.
зараз прозвучить ще одна пісенька. Дуже кльова, дуже епічна. Я думаю, от якою-якою це ви точно проникнетесь. Пісня називається «Рай».